капітан Апоела. А ворота команди захищає 13-й номер Наусет Перес, у захисті троє центральних оборонців Карлау, 50-й, 30-й Георгіс Меркіс, 5-й Хесус Руччо, Праксітеліс Вурос, ліворуч 11-й Вурос, власне, Заїд не зумів відвести загрозу. Ще одна подача, забирає пас Єрмоленко, Філіп виходить замість нього в атаці. Обомеянг, Омер Топрак з'являється у парі з Сократісом Попостатополосом у сьогоднішньому поєдинку. Простріл Полішич зміщується у центр, Полішич пасує, але Кагава обробити м'яч не зумів, зрештою пробиває. Група насправді, що називається, група смерті. АПЛ потенційний аутсайдер першочергово у цій групі, проте несподівано Борусія склала цю компанію. Але втрата залікових балів означатиме кінець для дортмундської команди. Герейра може зіграти на підхопленні. Навішує у штрафний майданчик, пробиває. Борусія знову в атаці. Гьоце на Герейра грає. Він навішує у штрафний майданчик. Є удар по воротах. Ще одна спроба. Пулішить. Так. Ну і зараз один із найкращих футболістів німецького. Кутовий удар, тим часом Дортмунд виконує, навісна передача, у штрафний майданчик, ворота майже порожні. Бартра грає на Пулішича. Пулішич у центр зміщується, пасує на Кагаву, який забігає у штрафний майданчик. Бартра отримує передачу, подає у штрафний майданчик. А ні, Герейро в штрафний майданчик забіг, а то Філіп на фланзі. Зараз Герейро з м'ячем б'є, 1-0, забиває. Відмінну передачу віддає, собі дозволити підопічні Доніса. Але подивимось, що команда має на такий перебіг подій, що запропонує супернику після пропущення. Ще одна подача у штрафний майданчик, Кагава б'є з рикошети в м'яч і встигає. Передача у штрафний майданчик, Обамеян, Кагава на підбиранні грає. Нитка на Філіпа, Філіп далі прострілює, Обамеян через себе намагався. І небезпечна атака після грубої помилки в обороні, Апоела, Обамеян б'є, ворота порожні залишаються, але поміло. Іде в атаку знову Дортмунд, Пулішич із м'ячем, Пулішич, Карлау вступає в боротьбу проти нього. Який гол Герейра на 29-й хвилині, а АПЛ йде в атаку, але Нефтіс подає в штрафний майданчик. Небезпечно. Передача пішла в штрафний майданчик, проте переходить праворуч 29-й Праксітеліс Вурлай. Він, власне, розташується у центрі поля, передача пішла в штрафний. Першим буде Камарго або Ефрем. Поки що вони залишаються в запасі. Ну, а Сала якраз. Але Нефтіс з м'ячем. Передача у штрафний майданчик на Карлау віддає. Той прострілює. Небезпечна атака. Удар 1-1. Забиває АПЛ. Петра Боша. Ще раз дивимося на цю передачу. Карлау прострілює. Розвива. Кагава виконуватиме подачу. Кагава розбігається. Навішує у штрафний майданчик на ближню стійку. Знову навіс у штрафний майданчик. Сіндзі Кагава, хороша передача вперед. Далі пас на Маріо Гьоце. Гьоце волосся. Небезпечна атака Борусії. Кагава! Сіндзі Кагава б'є по воротах, удар блокує. Кутовий удар заробляє Дортмунд. Виконує команда стандартне положення. Навісна передача. Штрафний майданчик, удар! В порожні ворота м'яч летить. Подача, штрафний майданчик, Філіп, далі прострілює, Наусет Перес. Така Кагава на подачі навішує у штрафний майданчик, знову боротьба в повітрі. Нас доганяє м'яч Андрій Єрмоленко, подає у штрафний майданчик, хороша подача Єрмоленка. І падіння, розбігається, подає, скидка Сократіса, підбирання Кагави.